Чи бувають однакові сніжинки? Із журналу «Розумашки». Таке запитання спало на думку підліткові Вілсону Бентлі, що працював на фермі в одному американському штаті. Аби довго не гадати, хлопчина взявся перевірити це на практиці. Спочатку він замалював кожну сніжинку, розглядаючи їх у старий мікроскоп. Та часто густо сніжинки танули, не дочекавшись готового портрета. Тоді Вілсон вирішив їх фотографувати. Удалося це йому не одразу. Аж 2 роки пішло на експерименти. Не дивно, що через цю чудернацьку справу його прозвали Сніжинкою. Своїх тендітних моделей Вілсон ловив на чорну оксамитову поверхню у такий спосіб, щоб крихкі промінці не ламалися. І фото вийшло до того, як кришталева красуня розтане. Нехай усі переконаються, що поруч неземна краса, думав майстер. 15 січня 1885 року Вілсон Бентлі зробив перші у світі мікросвітлини сніжинок. За все життя він створив понад 5 тисяч фотографій. Він довів, не буває двох однакових сніжинок, кожна з них унікальна.